привіт, з вами Андрій Бойчук, і я хочу показати вам кусочок Нью-Йорка і також кусочок української діаспори в Нью-Йорку. Особливо церкву, школу і українську вулицю в Манхеттені. Українська вулиця, називається Тарас Шевченко. Плейс, вона не дуже велика, але кусочок України. Як бачите, церква, і перед церквою українська школа Святого Юри. Сюди багато українців ходило в школу, також я ходив трошки, ну не дуже багато, але ходив, і завдяки цьому познайомився з багатьма українцями. Тому якщо колись ви приїдете в Нью-Йорк і маєте дітей, віддавайте їх в цю школу, так як це їм допоможе в житті. Напроти школи є український музей, який був заснований організацією Українками Америки. В ньому часу проходять різноманітні виставки, і також я ходив на кіно, деколи показують документальні фільми. Як бачите, зараз якась виставка писанок. Є музей. Я в нього заходити не буду, так просто покажу з вулиці. І це місце знаходиться в East Village, східне село, якщо перекласти на українську мову. Бачите, через дорогу є Самопоміч, це український банк, і він поміг не одному українцю тут в Америці з банківськими справами, і також вони займаються дуже багато благодійністю. Це ще один будинок Самопомощі українського банку, але той більш активніший, це, я не знаю, це їхній якийсь офіс. Тобто тут ви рахунок не будете відкривати, тут напевно сидять якісь самі головні цього банку. Це я зараз на 2-й авеню. Зараз ми підходимо до українського спортивного клубу в Манхеттені, також недалеко від української церкви. Тут часто можна подивитися бокс або футбол український. Тут бар. Місце, де можна посидіти, гарно подивитися. Такий спортивний захід, чи як це правильно називається. Зараз я йду до українського ресторану, українського дому. Ну також один квартал звідси. Бачите, це український дім на 2-му поверсі, а на 1-му український ресторан. Слідуюча йде веселка ресторану. Я чесно не знаю, чи це український, чи польський. Тут також є український бар, називається Карпати. Ось Микитли. Бачите, різні оголошення. Кіно про Голодомор, концерт сьогодні Ірини Лунчина, Різдво з Бандурою.